Ми розумні дошкільнята, гратись любимо, співати. Всі навчилися писати, по-англійськи розмовляти. Мрії в нас живуть крилаті, хай радіють батько і мати. Не хвилюйтеся, батьки, світ великий, підем всі. Вирушив по рейках потяг невеличкий, зовні чепурненький, мандрувати звичний. Ось зупинка гарну назву має. Двір цей господинька, люди називають. Курочки сокочуть, знестися вже хочуть, знестися вже хочуть, ко-ко-ко-ко-ко. Треба їхать діткам далі по маршруту, цікавинок стільки навіть не збагнути. Станцію наступну зоопарк назвали, тут в вольєрах різні звірі проживають. Будьте насторожі, звір вкусити може, звір вкусити може.
Станція четверта. Це співоче царство, в зарослях щебече невгамовне птацтво. Їм в зеленім гаю любо проживати, різних видів зграї раді нас вітати. Тут шпаки, зозулі, ластівки тендітні, линуть звідусюди трелі солов'їні. Потязі малятам треба їхати далі. Станція вже п'ята в загадкових барвах. Тут цвітуть повсюди квіти різнобарвні. Станцію цю, друзі, квіточка назвали. Тут ромашки білі і кульбаба жовта. Голубі волошки жита визирають, мак цвіте червоний, поле прикрашає. Голубі волошки жита визирають, мак цвіте червоний, поле прикрашає. На пахучі квіти жу-жу-жу прилетіли бджоли. Час біжить, спливає, рухаємось далі. Шосту діти бачать станцію охайну. В неї заголовок – лісові тварини. Лось ось круторогий і лисиці хитрі. Їде потяг, їде, ось зупинка сьома. Станція подвір'я добре всім відома. Хто з вас в час відпустки? У селі буває, де живе бабуся і тварин цих має.
Тут коти, собаки, кози та корови, вівці, поросята, кролики та коні. Собачка, хто проходить гавка, хто проходить гавка, гав-гав-гав-гав-гав, гав-гав-гав-гав-гав. Кролик довговухий пострибати любить, пострибати любить, стрип та стрип та стрип. Сторожник собачка, хто проходить гавка, хто проходить гавка, гав-гав-гав-гав-гав. Потяг нам відомий, котиться по рейках. Станція вже восьма відчиняє двері. Вам цікаво, друзі, що це за зупинка? Станція ця дружба, діточки з індиго.